Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Як воїни світла, наші енергетики готуються до зими? Чи вдалося відновити пошкоджені ворогом енергосистеми та що з тарифами на електроенергію? Про це та інше сьогодні поговоримо з генеральним директором ДТЕК Дніпровській електромережі Андрій Терещук в гостях у студії. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаю. Тож, вже другий місяць громадяни отримують платіжки за електроенергію за підвищеним тарифом. Спершу давайте розберемося, чому вирішили підвищити. Ну, дивіться, ми, компанія ДТЕК Дніпровської електромережі, вона відповідає тільки за доставку електроенергії до споживача. Ми маємо в тарифі за електроенергію тільки частку, да, яку визначає для нас визначає регулятор. Тому ми, як оператор системи розподілу, не відповідаємо за тарифи. Да, безумовно, тарифи виросли. Я думаю, що це правильно, тому що ми повинні фінансувати ремонтну програму, ми повинні фінансувати оновлення мереж, але кому, як і наскільки, це визначають компетентні органи, як ти казав. І плату за кіловат з електроенергією бере постачальник. Той, хто купляє на ринку електроенергію, да, і поставляє її в домівки або юридичним споживачам, там, на підприємства і таке інше. Ми, якщо так сказати об'ємно, ми, як там Нова Пошта чи Українська Пошта в світі електроенергії, ми доставляємо електроенергію від оператора системи передачі до кінцевого споживача. Тобто, що стосується, є електроенергія або немає електроенергії, це до нас. Що стосується якісні напруги, це до нас. Що стосується під'єднатися до мережі, це до нас. А скільки коштує кіловат, це до постачальника. Все ж хотіла запитати за законом. Ми знаємо, під час дії воєнного стану діє мораторій на відключення будь-яких комунальних послуг. Чи означає це, що боржникам нічого не загрожує? Чи все ж існують якісь важелі впливу? Ну, дивіться, якщо казати про юридичних споживачів, то там ми, безумовно, якщо від постачальника ми отримуємо заявку на відключення, ми працюємо, щоб юридичний споживач сплатив свій борг. Що стосується побутових споживачів, да, громадян, то я думаю, що споживач там працює в рамках закону. Якщо нам не подають заявки на відключення, то ми не відключаємо. Ми не працюємо з боржниками або з хто погано, або там чуть трошки краще платить. В нас для цього є постачальник. Постачальник, він відповідає за розрахунки між споживачами. Ми від мережі можемо або під'єднати, або від'єднати. Якщо постачальник каже, що він більше не поставляє електроенергію для цього споживача, то ми повинні від'єднати цього споживача від електроенергії на період, поки не буде заявки знову на під'єднання. В принципі, на сьогодні побутових споживачів, наскільки я там пам'ятаю, ми не відключаємо, да, згідно закону. І ті юридичні або комунальні підприємства, або підприємства критичної інфраструктури, які підпадають під норму закону, постачальник не подає нам відключення. І все ж, про тарифи. І ще одне запитання. Ми знаємо, що діє мораторій під час дії воєнного стану, і відповідний указ президент Володимир Зеленський підписав у серпні минулого року. Втім, тарифи підвищували. Підвищили вдвічі, і частка є тут і ДТЕК. Так от, власне, чи є таке підвищення коректним? І чим воно обумовлено в першу чергу? Ну, дивіться, якщо казати про оператор системи розподілу, то на сьогоднішній день об'єми впали практично вдвічі. Об'єми впали практично вдвічі, тому я розумію, що плюс пошкоджена інфраструктура. Інфраструктуру треба ремонтувати.
потрібно тримати її в роботоспособному стані, проводити реконструкції або ті необхідні роботи, які, щоб енергосистема працювала. І, да, і ми, як оператор системи розподілу, ці роботи проводимо. Тому наша частка є. Це ж знову ж таки пов'язане з необхідністю відновлювати те, що зруйнував ворог. Тому я думаю, що в нас не було, ну не в нас, а того, хто приймав рішення піднімати тарифи, не було особо дуже великого вибору для того, щоб збалансувати систему, для того, щоб були кошти на те, щоб система була не збиткова. Я думаю, що так. Ми запитали у містян, наскільки ось це підвищення вплинуло на їхні гаманці, як вони тепер будуть платити, чи не платити, чи заощаджувати. Давайте послухаємо опитування. Ну, воно все здорожає. Нікуди ж ми не дінемося. Будете платити чи економити? Платити, звісно. Звісно, погано, дуже погано. У людей грошей зараз немає, тим більше, що всі гроші на донати йдуть. Куди зараз? Без тяжкого так. А ви особисто будете платити чи економити тепер більше, чи як? Більше будемо економити, як в Європі, а які варіанти, тільки так. Ну, платити придеться по-любому, а як робити? Просто друге діло, щоб у нас всіх зарплати були хороші, по сравнению з тим, щоб, як з тарифами, у нас відношення не сходяться, як в Європі. Які будуть, такі будуть. Того, що ми вже до цього привикли, і ми з усім справлялися. І справимося з цим, аби було мирне небо, і щоб ми були здорові. Буде здоров'я, буде мирне небо, буде все прекрасно. Тому що за все моє життя ми побачили все, і з всім справлялися. Так що я така людина, що я думаю, не дождетесь, ми побідімо. Я цього не відчув, тому що ми ВПО, і за нас платять. Тарифи комунальні. Ну, звісно, це недоречно. Об'єктивно, якщо розсуждати, то це все логічно, тому що на всі енергоносителі зараз піднімаються стоимості в соответствии з тим, скільки денег тратиться на війну, то, звісно ж, я так думаю, що вони розглядають це як ще одну статтю доходу в держбюджет. Ну, звісно, що у людей уровень життя падає. Поэтому я думаю, что если люди не платили по тем тарифам, так в соответствии с военным положением мы, ну, как бы не имеет права, да, государство взыскивать должников в судебном порядке, то я думаю, что точно так же не будут платить и еще больше не будут платить. Під час війни у людей різне становище, може бути досить скрутне. Я, наприклад, також переселенка з зони бойових дій, і ми, ну, нам не дуже це просто, але ми це робимо, намагаємося. Але я думаю, що у людей різне становище, і думаю, що під час бойових дій і війни це невірно. Пане Андрію, люди хоч і обурюються, але налаштовані платити. І все ж переживають, чи не буде нових підвищень? Я не знаю, я не можу сказати. Сподіваюсь, ні. По цьому питанню можна подивитися на це з іншої сторони. Розумієте, можливо, ми почнемо відносити до цього більш виважено. Да? Ми почнемо розподіляти споживання, да, можливо, ми більше економити. Можливо, ми, встановлює двозонні лічильники, можемо почати економити ночі, вночі, да. Можливо, ми будемо перерозподіляти своє споживання на ніч, да, там, там пральна машинка, будь-то якісь ще моменти, які можна запускати там відкладено, або там вночі, або з 23-ї години до 7-ї ранку і так далі. Тому я думаю, що в принципі ми бачимо, що попит на це є. Люди... І заощадливі будуть платити менше. Ті, хто буде якось більш вдумчиво підходити до цього питання, будуть платити менше. Тому що, ну дивіться, холодильник працює цілодобово. Він не вимикається вночі, коли ми лягаємо спати. Так. Ну, не вимикається, він працює. Він працює, нахолодить, зупиниться, потім знову холодить і так далі. Тому, якщо встановити двозонний лічильник з нічним тарифом, то ти
просто з звичайного холодильника Холодить на меншу суму. Да, цей холодильник нахолодить на меншу суму. Там, ну, якщо приблизно дивитися, то середній холодильник буде економити там домогосподарство там під 50-70 до 100 гривень на місяць. Це один холодильник. А якщо правильну машинку ставити з відложеним стартом на ніч і так далі, то чому і ні? Якщо людина споживає зараз по однозонному прибору обліку і не встановлює собі інший там двозонний прибір. Ви говорите, не встановлює. Це люди зараз самі мають робити? Чи планово це відбувається? Дивіться, є. Да. Наша компанія дійсно встановлює по інвестиційній програмі 23-го року близько 67-70 тисяч таких приладів обліку. Ми встановлюємо дійсно розумні лічильники вже не перший рік. На кінець року у нас буде трошки більше 400 тисяч таких споживачів, в яких стоять двозонні лічильники розумні, які саме передають показники. І ми можемо дивитися, ну, можемо бачити ці показники там щомісяця. І ця інвестиційна програма розрахована на декілька років, до 2030 року, наскільки я пам'ятаю, для того, щоб практично всі споживачі нашої області були, в них були встановлені такі лічильники. Це перше. Друге, безумовно, ми йдемо по там пріоритету найбільш, на мій погляд, там коректному. Ми захищаємо цю інвестиційну програму у регулятора. Ми йдемо по окремому пріоритету встановлення цих лічильників, да, по містам, по багатоквартирним будинкам і так далі. Якщо людина хоче сама встановити, вона заходить на наш сайт, робить онлайн замовлення, залишає нам онлайн замовлення, і ми протягом оплачує цю послугу, і ми протягом 7 днів з моменту оплати встановлюємо новий лічильник, який параметризується на дві зони, денна і нічна, і платить він вже з того моменту, як ми встановили, платить вже по двом зонам, по нічному тарифу це вдвічі дешевше, да, і по денному тарифу. Надскладну зиму пережили і у надзвичайних умовах працювали енергетики, справжні герої, воїни світла, як я сказала на початку програми. Яких збитків завдала війна енергетичній інфраструктурі у нашій області? Я думаю, що збитки нам всім треба буде рахувати деякий час. Ми дійсно документуємо все, що внаслідок бойових дій пошкоджується. І можу сказати, що нам, як оператору системи розподілу, на сьогодні, ну, найбільш тяжчі це генерації та оператор системи передачі, це НЕК «Укренерго». Нам трошки легше, але не набагато. Наші мережі теж потерпають від обстрілів. Теж ми ремонтуємо там на півдні нашої області, ремонтуємо практично кожен день лінії, які пошкоджуються, або там трансформаторні пункти невеличкі, які пошкоджуються там обламками, уламками та осколками, які пошкоджують це обладнання. Тому практично кожен день ми робимо цю роботу для того, щоб було світло, для того, щоб була електроенергія в кожній домівці. На минулій неділі, коли був прильот в район Кривого Рогу, у нас також були відключення, були доволі такі, ну, масові відключення, там майже на минулій неділі ми внаслідок бойових дій відновили електроенергію практично 53 тисячам клієнтів. І працівники очікують
дозвіл від ДСНС, від військових, і далі максимально швидко ми намагаємося відновити електроенергію по любій, пусть хай навіть тимчасовій схемі, для того, щоб максимально швидко її подати, а далі вже доробляємо те, що можна доробити, щоб переключити, перемкнути на постійну схему живлення. Скажіть, пане Андрію, от якщо у відсотковому співвідношенні, скільки відсотків із того, що зруйновано ворогом у нашій області, вдалося відновити, і чи вдасться відновити до холодів? Ну, якщо дивитися по осінньо-зимовому періоду, то і підготовці, то в принципі ми знаємо, що по країні більш 50% були пошкодження енергосистеми, і це в основному великі підстанції, Некукренерго, в основному це оператор системи передачі. Лінії та підстанції і так далі. Наші підстанції також пошкоджувалися. Що стосується нас, то ми ж отримуємо електроенергію від оператора системи передачі, тому на кордонах з нашою областю, якщо пошкоджено обладнання в них, то якби наше обладнання не працювало, воно не буде працювати, в нього не буде від чого. Тому я сподіваюся, що наші колеги максимально роблять все можливе для того, щоб відновити і стабілізувати систему, зробити її найбільш стабільною, щоб ми пройшли осінньо-зимовий період максимально безпроблемно, якщо так казати. Але все одно, я думаю, що ті об'єми пошкодження, на мій погляд, на 100% зробити її або відновити неможливо. Це неможливо за часом, це неможливо за можливістю, з точки зору там, на цього обладнання, якого немає, там, або воно виготовляється, да, терміни виготовлення. То скільки часу ще після перемоги знадобиться? Я думаю, що декілька років, можливо, рік-два, це так, по моїм там якимось там експертним оцінкам. Я ж не володію по нашим колегам всією картинки, тому що в їх своя історія. Пане Андрію, от ваша точка зору, якщо не буде нових масованих ракетних атак по енергетичній інфраструктурі, чи треба буде людям економити? Ну от як буде, як станом на тепер ситуація? Розумієте, якщо казати станом на тепер, то скоріш нам цієї зими прийдеться економити, як і на минулу зиму, тому що частково все одно пошкоджена інфраструктура і об'ємів електроенергії, яку можемо виробляти, її скоріш за все не хватить. Не вистачить. Тому, на мій погляд, потрібно почати, і в прошлому році ми про це казали, і в цьому році будемо казати, потрібно почати розумно споживати, тому що ми ж як робимо? Ми проснулися зранку, включили там якийсь такий чайник, там каву, якась мікроволновка або там якась піч там, чи ще щось, і готуємо якийсь там сніданок і намагаємось. І це роблять всі водночас, в один момент. Я розумію, що неможливо комусь там йти на роботу на 7, там, на 5 там, чи на 4, а комусь там на 9, але все одно ми можемо частину обладнання почати використовувати в інші періоди. Да, не в ранковий час найбільшого навантаження, або не в вечірній час найбільшого навантаження, коли всі приходять з роботи, вмикають телевізори, вмикають там кондиціонери зараз влітку. Тобто розумно і заощадливо підходити до цього питання. Якщо цей графік буде більш зглажений, більш такий гладкий, а не буде таких пікових навантажень, то нам буде набагато легше. А відключення вони будуть взимку?
Якщо станом на зараз, думаю, що... І якщо будуть заощаджувати, якщо так, будуть заощаджувати, так. Да. Я думаю, що якщо ми будемо переживати цю зиму по нашій області з таким же графіком і в такому же режимі, як минулу зиму, то це буде дуже добре. Тому відключення, я думаю, що будуть, я думаю, що будуть по графіку, я думаю, що ми впораємося, як і в минулому році, з виконанням того графіку, який буде в нас на сайті. Ми дуже багато працювали над цим, ми дуже багато працювали і в лютому, і в січні, і весною над тим, щоб наше обладнання не виходило з ладу при цих частих відключеннях і включеннях. Ми замінювали його, ми його ремонтували. І я думаю, що, в принципі, більш-менш, якщо ми будемо жити там на задобу, в споживача не буде там електроенергії, як було в минулому році, там 4-8 годин, то я думаю, що це було б дуже добре. От у такому випадку заощаджувати, економити, якщо не буде ракетних атак, чи можуть люди повністю покластися на енергетиків, чи все ж треба запасатися акумуляторами, генераторами, павербанками та свічками? Розумієте, це ж вибір кожного. Я, наприклад, і до того, коли ще навіть не працював в компанії, там, да, там 5-7 років назад, я встановив собі акумулятори, в мене стояв там невеличкий генератор на всяк випадок, десь, можливо, щось потрібно буде. Я його не вмикав довгі роки. А коли почалось відключення, я зрозумів, що треба десь там здути з нього пил, дістати його, подивитися, чи він працює, і працювати з ним. Тому це особливо вибір кожного. Я вважаю, що, наприклад, якщо є можливість встановити акумуляторні батареї, то це треба робити, тому що і планові відключення світла, які ми робимо для того, щоб ремонтувати мережу. І невідомо, що в голові у нашого дикого сусіда. Ну так. І підсумуємо. Буквально у нас 30-40 днів, так, умовно кажучи, залишається до початку осінньо-зимового періоду. Які найоптимістичніші і найпесимістичніші сценарії на сезон розглядає ДТЕК? Ну, ми думаємо, що ми будемо намагатися пройти зиму не гірше, ніж минулого року. Це перше. Якщо ми будемо вимушені робити відключення на більш довгий час, тому що ці всі речі не прогнозовані, то я скажу так, наша основна буде задача – це, ну, витримувати, хоча б витримувати той графік, який ми покажемо на сайті. У нас на сайті зараз є графік відключення, ну, графік погодинного відключення, який можливо буде, якщо буде за командою НЕК «Укренерго» буде примінятися, то ми будемо намагатися максимально строго дотримуватися цього графіку. Для того, щоб люди могли планувати і заряджати повербанки, заряджати або акумулятори, або там планувати своє життя, да, коли їм користуватися електроенергією. Пане Андрію, я дякую, що ви відповіли на всі наші питання. Далі у нашому випуску «Бліц» я буду ставити короткі запитання, ви спробуйте на них коротенько відповісти. Попробуємо? Поїхали. Як особисто ви та ваша родина заощаджували електроенергію чи заощаджуєте зараз? Дивіться, якщо дуже коротко, ми дуже серйозно відносимося до цього ще за багато років до того, що ми вимушені були заощаджувати. У мене двозонний щотчик давно вже стоїть, в мене є таймери та температурні датчики по опаленню по кімнатам і так називаємо розумний дім, який в кімнатах, де ми не проводимо час в день, наприклад, а в спальнях там або то там не включається опалення, там не опалюються ці кімнати там налаштовані на температуру там 18 градусів або 17, і вони не опалюються в день.
Нам потрібно було змінити декілька звичок, да, це зачиняти двері або там таке інше. Всі світлодіодні лампи я вимушений був встановити. По часу вмикається світло на вулиці, вимикається, да, там, коли, тільки коли темніє, а не коли там хочеться і так далі. Поки літо, чи вистачає часу на відпочинок? Чи були у відпустці? Якщо так, то де? Ні, був у відпустці останній раз в лютому. В лютому майже там 10 днів вдалося відпочити. Після того, як якраз зняли обмеження по об'ємах споживання, і ми перестали відключати, вводити графіки, взяв собі там 10 днів і 10 днів намагався якось там вивітрити ці всі там перезавантажитися. Да, перезавантажитися. Да. Знаю, що ви рибак і бадмінтоніст. Все ж із цих хобі, що на першому місці? В мене, помімо бадмінтонної рибалки, я ще там дуже, дуже сильно захоплююся там і полюванням, і ще іншими моментами. Там я і займаюся і вітрильним спортом, і так далі. Але на все не вистачає часу, це так. Намагаюся ці два хобі останні якось розділити, тому що на полювання зараз не можна, на рибалку тільки з берега, тому намагаюся якось розділити, якось вихідні, один день якось одокремити для рибалки, а дні ввечері для спорту і для себе. Тому що треба ж ще сім'я потребує ще ж і часу, і уваги, тому... І останнє запитання. Що зробити найперше, коли настане наша перемога? Ну, висплюсь, мабуть. Мабуть, висплюсь. Тому що навіть в вихідні не вдається нормально виспатись, на превеликий жаль. Дякуємо вам, пане Андрію, що сьогодні були у нас в гостях. Я нагадаю, Андрій Терещук, генеральний директор ДТЕК Дніпровської електромережі, сьогодні був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.